Ми продовжуємо ефір. До нього приєднується Євгенія Кравчук, заступниця голови фракції «Слуга народу», депутат, член постійної делегації Верховної Ради в ПАРЄ. Пані Євгенія, слава Україні! Пані Євгенія, ПАРЄ має засідати уже у наступний понеділок. Завдання нашої делегації – виключити Росію з міжнародних структур. Чи вдасться вам це з огляду на те, що європейці, ну, скажімо так, побоюються рішучих різких кроків щодо Росії? Ну, я якраз можу сказати, що Рада Європи, бо це не тільки ПАРЄ, парламентська асамблея, а всі органи, які входять до Ради Європи, і Комітет міністрів, і в тому числі і ЄСПЛ, і Венеційська комісія, от ця структура може стати першою міжнародною організацією, яка дійсно прийме рішення виключити Росію з цієї організації. Туди входять 47 країн-членів. Нам уже вдалося буквально на третій день війни усунути Росію від участі от зараз в засіданні спеціальному, яке починається в понеділок, і в засіданнях Комітету міністрів, але наша мета – повністю виключити Росію з цієї організації. Звичайно, потім, коли поміняється влада і це буде цивілізована країна, Росія може повернутися, тут немає питань. Але зараз, коли одна країна-член цієї організації відкрито воює, бомбить міста, убиває цивільних іншої країни, члена, то це є неприпустимо навіть для таких консервативних організацій. І європейського цього напрямку, знаєте, вони завжди казали про діалог. Зараз це діалог з танками, він не працює однозначно, тому так ми очікуємо, що вівторок ввечері буде голосування, нам потрібно зібрати 2/3 усіх депутатів, це депутати національних парламентів 47 країн. Звичайно, що Росія буде тиснути там на Вірменів, очевидно, на багатьох інших країн, особливо які там мають відношення до ОДКБ, для того, щоб вони не голосували. І там свої сателіти навіть в Європі, наприклад, як серби. Ми працюємо над тим, щоб ця підтримка була навіть більша, ніж 2/3. У нас, до речі, ще були зустрічі, у нас такий жіночий дипломатичний батальйон, 9 жінок-депутаток, і ми провели 2 дні зустрічі в Європейському парламенті. Це теж дуже важливо, бо, звичайно, що Європейський парламент уже прийняв резолюцію і підтримав європейське прагнення України, вступ до ЄС. Але ми ще окремо працюємо по різним напрямкам. Це і щоб депутати тиснули на свої уряди щодо постачання зброї, бо вони на зустрічах чесно питають, а скільки ми протримаємося? Ми відповідаємо, протримуємося стільки, скільки треба. Але дайте нам зброю, допоможіть нам фінансово, щоб ми могли мати стабільну економічну ситуацію. І, звичайно, багато зараз буде робитись для наших біженців. Бо ця цифра, очевидно, що буде зростати. І зараз в Європейському Союзі розробляються спеціальні програми для того, щоб у наших вимушених переселенців була впевненість, в тому числі, в своїй безпеці. І зараз йде така досить вагома перевірка місць розміщення, бо це досить такі чутливі групи, це жінки з дітьми. І ми теж переживаємо, щоб всі були в безпеці. І будуть ще окремі програми, наприклад, для українських студентів, які навчаються в закордонних європейських вузах, будуть спеціальні стипендії для них, бо очевидно, що їхні сім'ї, їхні батьки не зможуть оплачувати. І важливий напрямок – це гуманітарна допомога, яка з кожним днем все більше направляється в Україну. І на майбутнє це план Маршала, тобто план відбудови інфраструктури в Україні. Європейський Союз також готовий брати в цьому участь. Пані Євгенія, я все ж таки поточню. Ця історія з виключенням Росії із ПАРЄ, вона все ж таки більш репутаційна та ідеологічна історія, чи матиме більш серйозні наслідки для Російської Федерації? Це буде перша міжнародна організація, яка, по-перше, виключить Росію, а вдруге, це вперше в прецедент в історії цієї організації, яка там була ще заснована багато років тому, фактично це ті країни, які підписали Конвенцію прав людини. Так? І це не тільки репутаційно, але й фактично для Росії закривається навіть питання там юридичної якоїсь співпраці, ЄСПЛ. Потім вони зможуть повернутися, так, якщо зміниться влада.
Але ну уявіть собі, от є 47 країн-членів, ніколи за багато років нікого не виключали, і це вперше, коли просто якійсь країні, яка настільки зарвалася, просто всі показують на двері. Зрозуміло, сподіваюся, що вам вдасться зробити цей приклад для інших країн світу, як потрібно поводитися із тираном і агресором у сучасному світі. Викидати звідти, не жаліючи і не думаючи про них. Україна ЄС, наступна тема, я хотів з вами обговорити. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вважає, що рішення Європейської ради щодо України означає справжню революцію у питанні нашого зближення Євросоюзом, хоча й називає цю резолюцію неоднозначною. Ви розділяєте оптимізм міністра закордонних справ України? Ну, по-перше, я ж вже в ці три роки багато спілкуюся з європейцями, і дійсно риторика їхня змінилася, і вони стали набагато більш впевнені в своїх сигналах. І нам дуже важливо в цьому процесі вступу до Європейського Союзу не просто якісь красиві гасла, а що конкретно ми як країна отримаємо. Бо ми ну, розраховуємо на допомогу Заходу, в фінансову якусь допомогу для стабілізації економіки, допомогу для наших вимушених переселенців, допомогу, щоб фактично наші громадяни відчували себе в Європейському Союзі і мали ті ж самі права. Щоб вони мали право там на медичну страховку, на діти, які змушені були виїхати, могли там іти в школи. І очевидно, що Європейський Союз має докластися і докладеться потім до відновлення України. Бо це мають бути великі інвестиції для відбудови інфраструктури. Але загалом те, що я бачу, то, наприклад, такі країни, як Швеція, які взагалі не є членом НАТО, і завжди ну, вважали себе там більш-менш нейтральною країною, вони останній раз приймали рішення щодо постачання зброї в 30 країні, яка в війні, в 39-му році, коли напали на Фінляндію. Тобто це безпрецедентно. Навіть така країна, як Швейцарія, яка там повний нейтралітет з початку 19 століття, вони впроваджують санкції, збирають мітинги. І що дуже важливо, на нашому боці суспільна думка. Ми, власне, це засідання ПАРІ і зустрічі в Європарламенті, вони в Страсбурзі, в Франції. І сьогодні і завтра по всій Франції, а Франція це така країна, яка завжди досить скептично так до цього ставила, до вступу там України ставилась, будуть проходити мітинги практично в кожному великому місті. І уже за соціологією серед французів це вже близько 70%, там 60% плюс людей, які підтримують вступ України до Європейського Союзу. В Польщі це там 91%, в Німеччині там 69%. Але суспільна думка, те, що ми виграємо серця європейців, це ну дуже важливо. Ну тут нам варто, пані Євгенія, лише сподіватися на те, що уряди цих країн будуть прислухатися і резонувати із настроями свого народу, своїх виборців. Я дякую вам за ці коментарі, за цю розмову. Це була Євгенія Кравчук, член постійної делегації Верховної Ради в ПАРЄ.